Понівечені трупи поблизу теплотраси поруч із 131-ю школою. Невже до Дніпра повернулись маньяки? Екс-голову Дніпропетровської обласної ради, а тепер першого заступника міського голови Кривого Рогу Євгена Удода звинувачують у корупції та погрозі вбивства. Спочатку викрали телефони, а потім побили на шкільному спортмайданчику. Не дівчачі бійки із поломаними носами у сусідньому Запоріжжі сколихнули всю Україну. Два трупи та замінування. Не з легких видався вчорашній день у 131-й школі Дніпра. Спочатку біля території навчального закладу знайшли два понівечені трупи. Обидва тіла були розкромсані. Правоохоронці одразу згадали дніпропетровських маньяків, які у 2006-му забивали людей молотками. А місцеві опізнали померлих. Це були два чоловіки без постійного місця проживання, які давно жили біля теплотраси. По гарячих слідах поліцейські затримали підозрюваних у вбивстві. Ними виявились двоє молодих чоловіків та дівчина. Вони святкували 19-річчя друга. Компанія добряче напоячилась та пішла шукати пригод. Побачивши бездомних, молоді люди почали їх лупцювати та колоти ножем. А щоб остаточно добити, кидаючи нещасним на голову частину бетонної плити, що знайшли біля теплотраси. Вже проведений обшук за місцем мешкання одного із чоловіків. Під час цього обшуку вилучено знаряддя злочину, а саме ніж, відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частиною 2. Санкція цієї статті передбачає довічне позбавлення волі. До речі, буквально через годину після того, як знайшли тіла, невідомі повідомили про замінування цього ж навчального закладу. Дітей та працівників школи одразу евакуювали із приміщення. Чи дійсно школа була замінована або ж це черговий жарт, наразі встановлюють правоохоронці. Проте це всерйоз налякало учнів. Коли три дзвінка прозвеніло, учительниця, вона забрала наші дівники, вона зошти наші забрала, щоб показати директору. І в це время наш клас був один. І коли всі вийшли посмотреть в вікно, ну, всі говорять, що там був вогонь, я вийшла посмотреть, я не бачила його. Я нашла ее на стадионе, вот этом стадионе было очень, ну, практически вся школа была на стадионе. Вот. И она была зареванная, да. Я ее успокаивала. Моторошна аварія сталася 16 грудня на центральному мосту у Дніпрі. Момент ДТП зафіксували камери відеоспостереження. На них видно, як автівка заїжджає на міст, її починає заносити, потім вона врізається у відбійник, перевертається на дах та зависає на огорожі над водою. 19-річна дівчина гине на місці. 18-річну пасажирку відвезли до 16-ї лікарні зі струсом мозку та переломом ноги. А 36-річного водія ДСНСники 20 хвилин вирізали з понівеченого авто. Його доставили до обласної клінічної лікарні Мечникова з закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку та переломом стегна. Наразі стан водія стабільно тяжкий. Зловживання владою та погрози у вбивстві – такі звинувачення поліція закидає колишньому голові Дніпропетровської облради Євгену Удоду. За даними слідчих, посадовець незаконно приймав рішення про передачу об'єктів вартістю в майже 10 мільйонів гривень у приватну власність. Йдеться про 500 державних трансформаторних підстанцій. Також, за інформацією правоохоронців, Євген Удод змушував свого підлеглого підписувати завідомо неправдиві документи, а в разі відмови це робити – погрожував вбивством. Екс-голові Дніпропетровської облради повідомили про підозру за частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною 1 статті 129 «Погроза вбивством» Кримінального кодексу України. А 17 грудня суд обрав запобіжний захід у вигляді застави у понад 1 мільйон гривень. А тим часом ДБР перевіряє причетність високопосадовців міської ради Кривого Рогу до розкрадання мільярдів бюджетних коштів під час ремонту доріг та будівництва інфраструктурних об'єктів.
Нагадаємо, що Євген Удод обіймав посаду першого заступника міського голови Кривого Рогу з червня 2016 по серпень 2017 року. Після відкриття кримінальних справ, пов'язаних із цим періодом, чиновник на деякий час цієї посади пішов, а потім повернувся у грудні 2020 року. Аудиторська перевірка встановила, що одне з місцевих товариств регулярно отримувало підряди міської ради Кривого Рогу. Ціни за договорами були завищені у кілька разів, а роботи здебільшого виконувались лише на папері. А якщо й проводились, то з використанням дешевих та неякісних матеріалів. Чиновники міської ради, які були замовниками робіт, на всі проблемні питання закривали очі і не реагували на порушення. Також під час планових перевірок нічого не помічали і службові особи управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. У звіті Державної аудиторської служби України вказується, що збитки державі від цих оборудок склали понад 27 мільярдів гривень. ДБР проводить перевірку викладених у звіті фактів. Зокрема, слідчі провели обшуки у Криворізькій міській раді, ГУ ДПС у Дніпропетровській області та приватному товаристві. Досудове розслідування триває за статтею зловживання владою або службовим становищем. Їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Служба безпеки України затримала у Дніпрі військового шпигуна Російської Федерації. Він збирав секретні відомості повітряного командування «Схід». Колишній чиновник ВСУ зберіг за собою доступ до автоматизованої інформаційної системи підрозділу та копіював закриті оборонні дані. Під час обшуків правоохоронці виявили флеш-носії із таємною військовою інформацією, комп'ютерну техніку та засоби зв'язку. Інформацію чоловік намагався передати представникам російських спецслужб. Для цього планував виїхати до РФ, начебто, аби відвідати родичів. Слідчі СБУ відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 258 «Участь у терористичній групі чи терористичній організації» та частини 2 статті 362 «Несанкціоновані дії з інформацією» Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Жорстоке побиття у Запоріжжі. Там, на спортивному майданчику 12-ї школи, старші дівчата побили 3 школярок та ще й вимагали з них гроші по 2 тисячі з кожної. Екзекуцію знімали хлопці і виклали відео в соцмережі, що й стало причиною суспільного резонансу. Одній постраждалій 14-річній дівчині з інвалідністю зламали ніс. У неї струс мозку і численні забої. В інших дівчат – травми легкої та середньої тяжкості. Днями цей кричущий випадок обговорили під час всеукраїнського круглого столу «Злочини дітей проти дітей». Далі наша версія причин жорстокості підлітків, а також байдужого ставлення до підлітків, педагогів та батьків. Після перегляду цього відео складається враження, що дивишся моторошні розборки кримінальних авторитетів 90-х. Лунає нецензурна лайка, дівчат лупцюють ногами та кулаками. Від ударів вони падають на землю, кричать від болю і молять припинити бійку. Все, простите, простите, пожалуйста. Мати однієї з постраждалих Євгенії зізнається, що змогла переглянути лише перші 20 секунд відео. Вона в шоці від того, що сталося з її донькою. Она неделю, я же говорю, она вообще не вставала, она просто спала, у нее болело все тело, у нее болели почки. У нее очень сильно болела правая ключица, она руку не могла ни поднять, ни опустить. Учасниця круглого столу «Злочини дітей проти дітей» адвокатеса Катерина Власюк побачила у цій ситуації декілька вражаючих нюансів. Одна з дівчат, яка була зачинщиком і активною учасницею цієї бійки, вона вела себе дуже агресивно, вживала не тільки там, палила, ще й нецензурну лексику, і по суті вона командувала всією процедурою, яка відбувалася. Також в мене питання, чи були притягнуті до відповідальності ці хлопці, один з яких знімав, в момент, коли дітей висадили, ну, в одну лінію і дали їм зрозуміти, що їм ніби ніхто не допоможе, і тільки після перерахунку коштів вони будуть звільнені. По суті, в якийсь момент діти стали заручниками інших дітей. Дівчатам призначили суму викупа, і поки ці кошти нібито мали бути перераховані на рахунок, в той момент вони мали бути звільнені.
Ініціаторка побиття Ксенія – учениця Запорізького машинобудівного училища. Навчанням дівчина не цікавилась, складна у спілкуванні. Як кажуть педагоги, але й такої жорстокості від неї ніхто не очікував. З Євгенією вона навіть раніше дружила, тож знала про її проблеми зі здоров'ям. За місяць до побиття Ксенія вкрала у колишньої подруги телефон. Батько Євгенії написав заяву до поліції. Після походів до слідчого Ксенія покликала колишню подругу на спортмайданчик. Мовляв, хоче домовитись, як буде віддавати гроші за телефон. Але замість цього вчинила жорстоку розправу. Це класичний приклад того, що безнаказаність породжує нові злочини. Найжорстокішу дівчину оприділили до СІЗО. Вибрали міру запобіжного заходу тримання під вартою строком на 2 місяці. До інших дівчат було обрано міру запобіжного заходу щодо домашнього арешту з 5-ї вечора до 7-ї години ранку. Всі, хто бив школярок, старші за віком і у цій школі вже не навчаються. Проблема, я вважаю, полягає в тому, що батьки не розмовляють із дітьми, бо зайняті роботою і турбуються лише матеріальними проблемами родин. Наприклад, батько ініціаторки бійки Ксенії наразі перебуває в Польщі. Він телефонував матері Євгенії і пропонував кілька тисяч гривень на лікування, але після повернення за кордону. На мою думку, проблема тут не лише у вихованні дітей, але й в відношенні самих батьків. Бо батьки, які приходили в судові засідання, склали враження про те, що їм все одно, що буде з їхніми дітьми, як воно буде складатися далі, їх життя. І достукатись, на жаль, до них, я думаю, що, напевно, неможливо. У той же час педагоги часто приховують факти булінгу в освітніх закладах. Один із авторів закону щодо протидії булінгу Михайло Дяденко нагадав, що передбачена адміністративна відповідальність за приховування фактів цькування. Але це ще треба довести в суді. Тому педагогів за це рідко штрафують. Дитяча жорстокість, вона є часто наслідком жорстокості світу дорослих. Те, що ми спостерігаємо сьогодні, воно фактично в більшості випадків є реплікацією тих вчинків, які роблять дорослі. І сьогодні, знову ж таки, важко мені буде, мабуть, опанувати. Наше суспільство просто просякнуте величезною хвилею публічної нетерпимості, ненависті навіть, яка стала в останні роки невід'ємною частиною нашого життя. Дискусія виходить вже за рамки якогось толерантного відношення один до одного, взаємоповаги, і ця дискусія переходить вже в такі образи і навіть заклики до вчинення протиправних дій, постійно це можна спостерігати в Фейсбуці і в інших мережах, коли опонентам бажають, вибачте на слові, здохнути, і погрожують, і що розповідають, що з ними можуть зробити, і так далі. Автор закону запропонував залучати дітей до волонтерської роботи, щоб вони допомагали іншим і вчились бути чуйними. Батькам постраждалих дівчат порадили звернутися до психологів, бо тепер їх можуть переслідувати панічні атаки, боязнь натовпу та зневіра до людей. Всі експерти зійшлись в одному – в Україні потрібно розробити довідник для постраждалих від булінгу. Адже сьогодні ані потерпілі, ані батьки дітей, які вчинили злочин, просто не знають, що робити далі. Борця з корупцією спіймали на корупції. У Кам'янському відомий у цьому місті громадський активіст, голова територіального підрозділу «Геостоп корупції» Сергій Худович вимагав по 5 тисяч доларів з дрібних АЗС. Корупціонера спіймали на гарячому поліцейські та працівники СБУ. Як тільки це стало відомо, Сергія Худовича виключили з лав «Стоп корупції». Ми поставили його керівнику 2 запитання. Чи не прикривався корупціонер їхніми документами і чи не перераховував якісь внески до організації з тих грошей, що вимагав з підприємців? За випробувальний період, який наша організація дала йому, коли він хотів стати осередком, він не показав жодних
порушень або якихось проступків за ним не було помічено. І через те було прийнято рішення відкрити територіальний підрозділ, який він очолив. Також за цей період часу нами не було зафіксовано, а також іншими правоохоронними органами, ніяких його зловживань. У нас 90 територіальних підрозділів по всій Україні, і ми фізично не можемо проконтролювати кожну людину, яка активно бере участь в діяльності організації. Однак, хотів би зауважити, що Сергій Худович також ніяких благодійних внесків, коштів на розвиток діяльності організації також не передавав. Черговий кол-центр викрили у самісінькому центрі Дніпра на вулиці Володимира Великого. Шахрайською діяльністю там займалися 25 працівників. Офіс виглядав дуже пристойно і працював під вивіскою елітного квіткового магазину. На місці подій правоохоронці вилучили 30 комп'ютерів, мобільні телефони, сотні карток різних операторів, чорнові нотатки та покрокові інструкції, як обманювати жертву. Вони представлялися працівниками Служби безпеки банків, а потім випитували у нічого не підозрюючих людей конфіденційну інформацію, зокрема пін-код картки та CVV-код, а потім знімали усю готівку. Картки, не пускай, 7 карток, да. Дуже багато причому. І от ще пакет. Также сим-карты. Еще новые сим-карты в большом количестве будет пересчитано. На діло ходили втрьох і мали при собі набір відмичок. Серійних квартирних крадіїв затримали у Дніпрі. У своїх жертв вони брали найбільш ходові речі – ноутбуки, мобільні телефони, золоті каблучки та інші прикраси і, звісно ж, гроші. За повідомленням Дніпровського районного управління поліції, трьох чоловіків затримали 20 грудня. Крадіям від 33 до 41 року. Один із них – громадянин Грузії. В автівці зловмисників знайшли непогану здобич – 1800 доларів США, золото, документи та інші докази грабунку. Вилучили піротехніку. Поліцейський офіцер громади Підгороднинської ОТГ 16 грудня заборонив продаж та конфіскував піротехнічні засоби на десятки тисяч гривень. Вся продукція кустарного виробництва і не має сертифікатів відповідності. Аналогічні перевірки рятувальники здійснюють протягом усього року, а не лише напередодні новорічних свят. Так, ДСНСники провели в області 19 планових та одну позапланову перевірку. Штрафи за порушення сягають понад 50 тисяч гривень. Покупці також повинні бути насторожі. Бо кустарна піротехніка – це ризик травмувати кінцівки та вибити очі. Тому я раджу перевіряти, що ви купуєте ще на ринку або в магазині. Ви маєте право запитати у розповсюджувача сертифікат оцінки відповідності даного виробу, який ви хочете придбати, декларацію відповідності даної продукції. У обов'язковому порядку перевіряйте маркування даної піротехніки. На кожному піротехнічному виробу у нас є національний знак відповідності. Він в формі незакінченого кола, всередині нього трилисник. У обов'язковому порядку звертайте увагу на термін придатності продукції, на його інструкцію, на радіус небезпечної зони. Незабаром криворіжці і вся країна побачить фільм, знятий у Кривому Розі режисером Олегом Сенцовим. Стрічка «Носоріг» описує Україну у 90-ті. Головний герой – бандит на прізвисько Носоріг. У кримінальній драмі розповідають історію цього героя, як він потрапив до українського криміналу, з чого починав свою криваву дорогу, яка весь час його вела не туди, куди чекав сам герой. Проєкт кримінальної драми Олег Сенцов представив ще у 2012 році на міжнародному кінофестивалі в Софії, де отримав дві нагороди за найкращий проєкт та пітчинг. Але у 2014 році через незаконний арешт українського режисера спецслужбами РФ проєкт не вдалося реалізувати. Тільки у 2019 році після звільнення кінорежисера роботу над кінострічкою відновили. Зйомки стрічки проходили у Кривому Розі, Києві та Львові. Український прокат стрічка вийде 17 лютого 2022 року. Думаю, жителям нашої області її обов'язково варто переглянути.
Тим більш, що Кривий Ріг знову стає одним з центрів гучних кримінальних скандалів з корупційним дужком. Ти хоч мився після своїх сучок? Скажи, що мені робити? На цьому в мене все. Вже за тиждень ми зустрінемось з вами у студії 11 каналу. Бережіть себе та своїх рідних і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Проте коментуйте їх у соціальних мережах. Чекаю на ваші версії. Побачимось.